Вперше в нашому місті відбувся всеукраїнський чемпіонат софтболу серед дівчат віком до 16 років. Чотири команди з різних куточків України боролися за звання кращих у цьому виді спорту. Розпочали офіційне відкриття турніру з хвилини мовчання за загиблими військовослужбовцями Миколаївського гарнізону. Через те, що більшість учасників приїхали з інших міст України, організатори вирішили не відміняти змагання. У сьогоднішньому турнірі брали участь чотири команди. Чемпіонат у закритому приміщенні англійського індор проводиться вперше. І я гадаю, якщо він пройде добре, а я впевнений, що так і буде, то і наступного року він буде тут. Тому ми знайшли цей дуже гарний зал, і я думаю, наступного року буде куди більше команд. Софтбол вважається жіночим варіантом бейсболу. Правила гри однакові. Різниця лише у величині грального майданчику та роботі пінчера. У бейсболі він кидає м'яч зверху, а у софтболі подача йде знизу. Хоча саме цим видом спорту цікавляться не тільки представниці жіночої статі. Як для мене ця гра дуже цікава. Поняв правила, реально невозможно оторваться от нее. Конечно, хотел попробовать, мы уже разговаривали с тренерами, да, мы хотим собраться так командой, поиграть, чтобы они нас научили для начала, все объяснили до конца, и мы уже сыграем, возможно, в ближайшее будущее. Миколаївська команда «Комунарівець» була створена лише кілька місяців тому силами Всеукраїнської федерації та тренерів спортивної школи. Але її учасниці з ентузіазмом зустріли новину про їх участь у змаганнях такого рівня. Це неперевершені були емоції через те, що їхні рідні, близькі зможуть прийти підтримати. У них ніколи такого рівня змагань не було. Для них це фурор, ейфорія, як і ми, купа емоцій було. Це в нас тільки знайомство з змаганнями. Дівчата ще навіть не бачили, не чули цього пороху цих змагань. Тобто це наші всі перемоги ще попереду. Для Катерини Кравчук, пінчера миколаївської команди, софтбол – це гра на хитрість. Ощущения очень позитивные. Единственное, что очень страшно, потому что самое сложное – это победить команду кировоградских девчонок. Они много лет занимаются, и для нас это очень сложно. Пінчер же київської команди «Вікторія» Єремія Турновецька має за плечима три роки тренувань та чимало змагань різного рівня. Просто всі остальні діти, вони більш класичними видами спорту займалися, а я хотіла якоїсь різнобарвленості в житті і захотіла таким видом спорту займатися. Я побачила його на ютубі, тобто що я побачила, як американці грали в цю гру, і чомусь стало цікаво, і шукали в Києві, і знайшли. Команді Єремії вже довелося зіграти з миколаївськими спортсменками. І дівчина склала власну думку щодо нашої команди. Вони дуже сильні суперники, і я вважаю, що вони достойні, наприклад, зараз змагатися, і мені здається, що вони можуть навіть переможуть. Але побачимо і надалі, як хто буде грати. Наразі турнір триває. Кожна команда-учасниця матиме по три гри з кожним суперником. І за сумарними результатами всіх ігор визначиться переможець всеукраїнського турніру із софтболу. Катерина Лисюк, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.